Вже традиційно щороку 21 вересня День університету відзначають в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Цьогоріч програма, як завжди, насичена, проте карантинні обмеження вносять свої корективи, які саме зараз розкажемо. На святкування 53-річчя університету зібрались викладачі та студенти вишу. Та не усі, бо діють карантинні обмеження. Учасниця заходу, п'ятикурсниця Ілона, пояснює, за роки її навчання університет постійно змінюється. Загалом за останні 5 років краще покращилась наша нормативна база, покращилась комунікація з студентами, ми почали більше розвивати нашу спортивну діяльність, зокрема був реставрований наш стадіон імені Гемби. У святкових заходах взяли участь і першокурсники. Для них це особливий день. Їх посвятили у студенти. Проте через пандемію коронавірусу не всі змогли взяти участь в урочистостях. Серед тих, хто таки долучились до святкування – першокурсник Богдан. Хлопець розповідає, перші тижні навчання дались нелегко. Але тішить те, що університет зумів правильно організувати дистанційні заняття. Перші тижні вчитися важко, багато чого не зрозуміло. Все нормально. Дистанційне, по мірі можливості, організовано на найвищому рівні. Претензій зовсім немає. За словами ректора Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, в освітньому закладі мають чимало планів на майбутнє, зокрема щодо навчального процесу. Оскільки теперішній час диктує нові вимоги до енергетичної промисловості, потрібно робити акцент на екологічності процесів видобутку, виробництва та переробки. Сьогодні ми повинні реалізовувати програму сталого розвитку. А що закладається в сталий розвиток? Це мати прогресивні поступи вперед без шкоди наступним поколінням, розумієте? І це принципово перебудовує як наукові дослідження. І, слава Богу, у нас є нормальні лабораторії, є нормальні науковці, є нормальні... І ми нові спеціальності в цьому плані відкриваємо, нові освітні програми. Також в університеті завершують реконструкцію спортивного комплексу, сертифікованого за міжнародними олімпійськими стандартами. В Україні таких комплексів буде всього 3. Андрій Соломка, Олег Рудак. Телерадіокомпанія «Раї».